Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Гарбанчук. І наразі ми говоримо про таке. Як війна позначилася на робототехніці у Дніпрі, нам сьогодні розкаже керівниця громадської організації «Гуртом» та викладачка з робототехніки і програмування широкого профілю освітнього осередку «Хаб Гуртом». Власник Тетяна Ковальова сьогодні в наших гостях. Вітаю вас. Пані Тетяно, ми вас також вітаємо, дякуємо, що знайшли час. Насправді, дуже цікаво поговорити про робототехніку, і ми всі розуміємо, що вона, як і багато сфер, зараз знаходяться в такому поганому стані через війну. Ми це розуміємо, однак хочемо сьогодні почути вас, почути величезну історію. Розказуйте, як, власне, починалася історія робототехніки у Дніпрі. Вітаю вас ще раз, дякую за запрошення. Спочатку для того, щоб розказати біль, який відчуває гуртом, все-таки хочеться розказати спочатку про його створення. Це було в минулому 16-му році. Ось це сталося з того, що я, як мати двох синів, просто дуже заохочилася цим напрямком. Ось, а мешкаємо ми за містом. І мені приходилося постійно робити такий величезний клопіт, зібратися, доїхати до школи з робототехніки, пройти навчання, потім повернутися додому. І це все відбувалося не дуже гладко. І мені прийшла в голову просто ідея запросити школу до нас на район. А так, це було у нас декілька місяців, поки було тепло. Дійсно, до нас приїжджала на район. Я знайшла приміщення, знайшла дітей, розказувала батькам, наскільки це важливо для наших дітей. І завдяки цій компанії ми дійсно наших дітей починали працювати з робототехнікою. Самим початком це лего-будівництво, це алгоритмізація програмування візуальне. Да? Тобто вони щось зібрали, вони його запрограмували, воно поїхало, засвітилося. Тобто нашим дітям на той стан було 4 роки, моєму сину молодшому було 4 роки. Ну, на жаль, все хороше закінчується. І я зрозуміла, що компанія не зможе до нас приїжджати постійно, особливо в літній період або в зимовий період, коли дороги не дуже розчищені. І завдяки мотивації, підтримки людей я створила громадську організацію «Гуртом». Її мета полягає саме у проведені навчання з робототехніки та програмування дітям. І так як я мешкаю в ВНД-районі, це Брізанівка, моя задача була знайти максимально ближчу локацію для тих дітей, які там знаходяться. На хвильку там у нас 3 школи. Це 117, 116, 115 школа, і в них навчаються діти. Вони також хочуть мати можливість розвиватися і не їздити далеко у позашкільний заклад, наприклад, да, там, або навіть у центр міста. Тому мені вдалося створити компанію за допомогою батьків, за допомогою внесків, які ми витрачали всі ті кошти на це обладнання. І таким чином з 2017 року до сьогодні гуртом вже має дуже великий досвід, дуже багато чого. Можна далі про це розмовляти. У нас було все і змагання, і конкурси, і багато всього. Скажіть, будь ласка, ми з вами спілкувалися до ефіру про соціально орієнтовану робототехніку. Що це таке? Це саме головне, те, що я і шукала. Виходить так, що взагалі будь-який гурток, будь-який напрямок роботи з дітьми, він має 3 складові, правильно? Це людина, тренер, яка буде викладати предмет. Там це програмування, наприклад. Потім це місце, де ми збираємося, де ми поставимо меблі. І третє – це складова, що ми будемо робити, це обладнання. У мене так сталося з можливостями, що у мене була я – це тренер, тобто я навчалася і одразу так викладала дітям. І ми мали можливість, я в першу чергу, ці гроші, які могла збирати, я їх витрачала
на обладнання. Тобто в мене не було прибутку, тому що я мала іншу мотивацію, мені хотілося навчатися, викладати, і щоб діти наші приймали участь у змаганнях, показувати себе. І тому я зробила так, що ми змогли працювати зі школою через договір, приходити з дітьми, і прямо після уроків діти до мене приходили і залишалися на робототехніку. Тобто це було настільки зручно, настільки класно. Єдина проблема, коли я вже обросла, да, як ото, знаєте, як капуста, не знаю, такий набор, такий напрямок, всякий напрямок, да, там електроніка, і це все просто не навозишся. Тут уже я столкнулася з тією ситуацією, що мені потрібно просто місце, хаб, де я все це підключу, тому що це хаб, і ми вже будемо приходити навчатися. Ось. І так у мене вийшло в Бризанівці відкрити хаб, тому і ця є приставка гуртом організація, а хаб – це місце, де ми збиралися. Ось. Скажіть, будь ласка, за цей час, ну, точно були конкурси, точно були досягнення в сфері? Були. І ще саме приємно, що діти зростають з гуртом. Приходять до мене 10-річні діти і випускаються у мене, і поступають у вишу, на політехніку. І таким чином я розумію, що я роблю все правильно, тому що я розбуджую цей вогончик інженера у дітей, що на це цікаво, коли ти розбираєшся в предметі, як він працює, да? Що буде, якщо ти його запрограмуєш саме так, як я подолаю дистанцію. Тобто діти, вони настільки талановиті, їм треба просто дати можливість це спробувати і розвивати надалі. І так, дійсно, ми у багатьох конкурсах приймали участь. Всім відомий Best Robo Fest, всім відомий відносфери NER VXIQ. До речі, ми там посіли перше і друге місце, і ми перемогли багато наборів, виграли, і що саме цікаве, саме на цих наборах потім проводилося навчання серед дітей гуртом. Клас. Скажіть, будь ласка, якщо говорити про цифри, ну, ми розуміємо, що це цифри до 24 лютого. Так. Як багато діток займалися? Була у мене така статистика. Я хочу сказати, що взагалом кількість дітей, вона не досягла 200. Чому? Тому що моя мета і задача взагалі, тобто мене діти просто переходили із курсу в курс. Це як школа, набрала один раз. І просто потім ми переходили із курсу в курс. І у мене було таке, що в мене стержень дітей, там, наприклад, 70 дітей, і вони просто приходять і приходять далі, далі, далі. Ось не було в мене такого великого кількості нових дітей. Багато дітей вже ви підросли і займаються іншими напрямками, і програмуванням також, і багато дітей, які провели своїх братиків, сестричок маленьких, да, і вони займаються легом, потім займаються більш серйозним конструюванням, це VXIQ, а да, і доросліші займаються електроникою. Тобто у мене є методологія, багато там навчання, ми робимо на платформі Arduino, автівки, невеличкі роботи-маніпулятори, і це все програмуємо в мікропроцесор на C++. Тобто це вже такий, ну, хороший початок, хороша база, щоб дитина все-таки зрозуміла, що йому потрібно йти далі на інженер. Дуже цікаво. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, чому дітям треба йти на робототехніку, треба її вивчати, і що вона дає дитячій голові, фактично, дитячому розвитку? Головне те, що наш молодий, да, маленький організм розуміє, що дістається щось не одразу. Тобто, щоб отримати, воно треба попрацювати. Так, як і зі звичайним роботом. Це не іграшка готова. Її треба створити власноруч. Потім зробити програму, щоб вона виконувала певні дії. Тому дитина з самого початку, навіть якщо їй 5 років, вона розуміє, що вона такий маленький розробник. І саме робототехніка і дозволяє нашим дітям, оце, знаєте, виховувати собі
можливість створити щось своїми руками. Ось, а взагалі інформатика, програмування – це вже алгоритмічні дії, да? Вони вже і математики в школі легше розуміють, і такі точно науки, як фізика. Там, да? Тобто це робототехніка, вона якби відкриває лаштунки цих точних наук, да? Там, можливо, комусь вона дається важко, але вони розуміють, що нічого тут страшного нема. Я ж це на робототехніки проходив. От, і все, і діти потім вже, коли вибирають ви, да, вони розуміють, що зроблять більше зусиль, але поступять на політехніку, да, на інженера і будуть робити дуже класні кадри в нашій Україні. До речі, нам це дуже-дуже необхідно. Клас, якщо можна поділити на декілька течій або підвидів робототехніки, які вони? От головний момент, що я ніколи не пропонувала дітям одного віку два напрямки – електроніка або лігобудування. Чому? Тому що психологи раджуть, і це вже не я придумала, це вже так і є, так сталося, що дітям, які мають вік 5 там, да, до 7 років, їм краще більше моторикою займатися. Тому вони дійсно, я нічого сьогодні з собою не принесла, тому що просто нести багато було б чого. Ось є лего-набори, які вони збирають, програмують за допомогою девайсів, там, телефону або планшету. Є більш конструктор, який більш просто містить більше собі деталей і створюються більш великі поробки. Це теж лего, да? Ну, просто п'ятирічна дитина його не збере. І щоб не травмувати, я не даю цей напрямок. Цим напрямком займається дитина, яка сягла там 10 років, вікова категорія. А потім, якщо ми вже можемо розмовляти про такі серйозні моделі, як Vex IQ, його можна програмувати на мові Python. Ті, хто знають, розуміють, про що я кажу. Ось там важче просто це все писати. Не треба з'єднувати блоки готові, да, написане, а треба все ручками прописувати ці кавички, фігурні скобки, дужки, двокрапки, крапка з комою. Це все дуже важливо. І діти такі... Десятирічна дитина це не зможе зробити просто тому, що вона навіть не вміє набирати текст на клавіатурі. Тому цей напрямок я даю дітям, які подолали вже 13 років. Угу. Ось. А загалом найменша дитина, яка у вас навчалася, скільки їй було? Я дуже пам'ятаю цю дитину, у мене вона була, їй було 4 роки і 1 місяць. Ух ти! Я була в шоці, але коли я згадую сама себе, маму, яка тащила свою дитину в цьому віку, я нормально до цього все-таки доставилася. Але я хоч я себе не хвалю, але все-таки розумію той факт, що як би вам сказати, що от я до нього відносилася як до своєї дитини. Тобто я взагалі до всіх своїх учнів відношуюся, як, знаєте, от мама, вони діти. У вас така робототехнічна родина. Родина. Вийшла. Це я трішки зараз відійду від 4-річної цієї дитини. Що саме ми робили у мене в гуртом? На жаль, зараз цього немає. Ми збиралися на свята, ми проводили екскурсії. Там у ліс, ми могли зробити квест. До речі, ви знаєте, Ігор Качет, він нам робив цей квест з його класними маршрутизаторами, ми там гасали по цьому лісу. Тобто, ви знаєте, коли дитина йде до школи, вона йде, тому що не дає друзі, да? І вона сидить, спокійно навчається і розвивається. До мене діти йдуть, тому що у мене теж є друзі, і вони от як компанія, яка... Коло цих людей, вони незмінна, вони підростають один з одним, тому так, у мене ціла прям родина створилася, і чому я дуже щаслива і рада. Пані Тетяно, ну тепер все ж ми маємо переходити до більш сумної частини нашого ефіру. Після 24 лютого, що сталося з робототехнікою? По-перше, у нас немає приміщення, тобто ми не можемо зібратися безпечно проводити заняття. А робототехніка, на жаль, це такий напрямок, що він потребує
ну, він не мобільний. Є напрямки, які можна взяти з собою в сумки і приїхати кудись на локацію, да? Але все-таки це стаціонарні прилади, 3D-принтер, це комп'ютери, це паяльні станції, це все знаходиться в приміщенні. І, на жаль, навіть якщо я спробую шукати це приміщення, але таке, щоб було безпечно для дітей, навіть під час сирен ми не можемо робити навчання. І ми пробували це робити навіть дистанційно. Ну, дистанційно це не звичайно, це не в перший раз. З практики ковіду ми дійсно працювали і дистанційно, і діти знають, що це таке. Але коли навіть дистанційно тебе перериває сирена, у дітей є шок. Вони вже переключаються на іншу діяльність. Ну, ми прекрасно знаємо, яка увага у дітей. Ось, і зібрати вдруге, ну, вже погано. Також я зіткнулася з дуже великою проблемою, що у мене є команда була. Я ж працювала практично і самостійно, але все-таки згодом, з часом до мене приєднувалися нові люди, які теж допомагали і викладали, і збирали групи, і допомагали з обладнанням там придбати. Але так сталося, що дівчина там в Чехії поїхала, да, яка мені допомагала. Тобто тренера у мене немає на часі. Тобто самостійно все робить дуже важко. От, і це друга проблема, тобто команду треба збирати знову. І третя проблема – це діти. Діти, які вирушили з батьками за кордон. Робототехніка, я ж так розумію, що ті батьки, які мали можливість поїхати за кордон, тому що це ж треба і економічну суцільність мати, і вони виїхали. І зараз навіть я не можу їх зібрати онлайн, тому що один в Канаді, там у нього зовсім інший час, там інший там в Німеччині, і це все важко. Тому для мене це дуже болячий момент. Ось. Рівні наразі меценати, партнери, які підтримують проєкт, аби його знову перезапускати. Я правильно розумію? Так. Просто виходить така ситуація, що у мене була можливість праці з комунальними закладами. Я навіть і наразі можу працювати з комунальними закладами, позашкільним закладом, да, цхетом там. Або ось є пропозиції від шкіл, да, загальноосвітніх. Але це все йде на вересень місяць. А діти підростають, у дітей міняються зацікавленості, вони починають жити новим, міняють ментора. І я розумію той факт, що я просто їх розгублюю. Ну, всі діти, з якими я настільки здружилася, з батьками, з якими в мене дуже теплі стосунки, я просто їх розгублюю. І якщо я зараз навіть комерційну локацію знайду, да, там платити за оренду, за комунальні послуги. Це, по-перше, вона повинна бути безпечною, з бомбосховищем. Тобто це такі ланки, які мені важко зробити. І так, я потребую допомоги меценатства. Чому? Тому що я розумію той факт, що потрібна нова команда, яка буде викладати дітям предмети. Да? Що я сьогодні зможу це робити, а завтра, наприклад, уйду в світ IT, да, девелопером, і я не зможу присвячувати стільки часу, скільки присвячувала раніше дітям. І я відчуваю цю проблему. Меценатство потрібно для пошуку приміщення, за яке треба сплачувати кошти, щоб воно все стаціонарно стояло безпечно, ось, щоб діти мали можливість навчатися. Також важко знайти людину, яка буде працювати безкоштовно. Тому що переселенців багато, якби можна працювати з новими дітьми. З Маріуполя, з Луганської, да, області, з Донецької. Але це все люди, які можуть і хочуть працювати безкоштовно. На часі мені важко таких знайти. Пані Тетяно, я вибачаюся, наш ефірний час закінчується. У мене ще лишилося багато питань. Мені здається, що треба ще один ефір проводити про робототехніку. Це дуже цікаво.
І справді, можливо, наостанок буквально там півхвилиночки. Півхвилини скажу, що якщо ви любите дітей і якщо ви любите інженерію, то, будь ласка, звертайтеся до мене. Ми обов'язково зробимо такий проєкт, який буде заслуговувати працю з дітьми. Ну, власне, в нашій статті ми сьогодні дамо активне посилання на сторінку в Фейсбуці пані Тетяни Ковальової. Нагадую, що вона викладачка з робототехніки та програмування широкого профілю освітнього осередку ХАБ «Гуртом» та керівниця, власне, громадської організації, яка також так само називається. Дякую вам за увагу. Ми говорили про робототехніку у Дніпрі. З вами була Анна Грабанчук, телеканал «Відкритий».